Добрый день! Запрошаем у наш музей. Назва музея «Земля наших продків. Минуле і сучасне». Історія музея у Веліміцькій середній школі давня. Ще у 1980 році був створений музей ім'я Володимира Ілліча Леніна. Діяльністю музея керував наставник історії Мамайко Василь Іванович. Він займав посаду намісника директора по виховавчій роботі. Він прикладав великі намагання по захованню пам'яті загинувших у Великій Отчинній війні, будучи її удільником. Так само у музеї є кілька цікавих експозицій, і їх наповненість буде предметом вашої цікавості. Перша експозиція – «Бит наших земляків». У експозиції представлені речі, якими користалися наші одновійськовці кілька десятиліть назад. Самые цікаві речі експозиції – куфар городецький, каменные жорны, лопата для выпечки хлеба, великая колькость вышитых рушников і маката. Так само є документи, які свідчать на дарування шляхетства. Грамота на дарування шляхетства Ляшкевичу Зіновичу Альпенському. Ще є документи на несення військової служби. Другое. Под владой Польши. У експозиції зміщаються копії документів, посвідчення об закінченні школи, дозвол до служення служби в війську, посвідчення особи. Експозиція «Льос, опалений війною». У ній представлені трагічні сторонки наших одновійськовців у часи Великої Отчинної війни. Третє. Післявоєнне відновлення. У експозиції представлена історія утворення колгаса «Заратиму». Так само є колекція паперових грошей і документів, які свідчать об становленні мирного життя. Школьна едукація. У експозиції представлені копії документів, які свідчать об стані Пригорської школи у селі Велімічі у 19 столітті. Так само у експозиції представлені фотоздимки былих наставників школи і її випускників. Ми вас чекаємо у нашому музеї.